Субота, 9 ранку. Це час новин. Мене звати Сергій Барбо. І про головні події з України і світу просто зараз. Першу партію винищувачів F-16 Україна може отримати вже до кінця року. Такий висновок роблять фахівці Американського інституту вивчення війни. Аналітики нагадали, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським підтвердив, що уряд підготує перші 18 літаків. Термінів він не назвав, однак у стратегічному документі Міністерства оборони Естонії йдеться, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже взяли на себе зобов'язання передати Україні F-16 до кінця року. Тобто це може статися вже наступного тижня. Нагадаю, підготовка українських пілотів триває від літа цього року. Увечері Москолота знову випустила дрони по Україні. Всі безпілотники збили. 9 шахедів летіли з окупованої Балаклави та Приморсько-Ахтарська на Росії. Сили протиповітряної оборони знищили вороже залізяче в межах Одеської та Хмельницької області. 75 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. На Херсонському напрямку ворог намагався вибити наші підрозділи з позицій і здійснив 17 безуспішних штурмових дій. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Росіяни атакували поблизу Синьківки Харківської області. Наші захисники відбили там 16 атак. Ворог суне на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Сили оборони тримають оборону. Біля Авдіївки збройні сили відбили більше двох десятків атак. Росіяни 4 рази штурмували неподалік Мар'їнки безуспішно. Також всі ворожі атаки були невдалими біля Роботиного та Вербового Запорізької області. Водночас українські військові нищать ворога на Мелітопольському напрямку. Збройні сили України ліквідували 1040 окупантів за минулу добу. Про це повідомляє Генштаб. Отож, загальні втрати особового складу ворога – понад 325 тисяч загарбників. Минулої доби Збройні сили підбили 17 ворожих танків. Більше ніколи не служитимуть загарбникам 28 бойових броньованих машин. Також Сили оборони знищили 36 артилерійських систем ворога. Доліталися також 3 ворожих бомбардувальники. 19 безпілотників не долетіли до своїх цілей. Росіяни втратили також майже півсотні одиниць автомобільної техніки і автоцистерн. Також в окупантів мінус 6 одиниць спеціальної техніки. Ну і одразу 3 російських бомбардувальники знищила українська армія. У небі над Херсонщиною влучили у Су-34. Від початку Великої війни загарбники втратили вже понад 300 одиниць бойової авіації. Але мало не вперше вічного польоту можна побажати екіпажам одразу 3 літаків. Чим збили російські сушки? Про це і не тільки дивіться матеріалі Олексія Пасака. Саме так прилітають російські керовані авіабомби на українські міста та села. 1500 кілограмів вибухівки розносять ущент прифронтові населені пункти. А ось так готуються до злету новітні російські винищувачі-бомбардувальники Су-34, які скидають ці каби. Ворожі літаки можуть цілити фугасним залізячим. Але повернення на ворожий аеродром для росіян не завжди гарантоване. Справжній геноцид російських пілотів та їхньої техніки. У п'ятницю опівдні, десь на південному напрямку, ворог позбувся одразу 3 Су-34. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив, що під час нічної шахед-атаки на Україну на одному з російських дронів знайшли послання від окупантів. Що ж, росіяни хотіли смерті, то її і отримали. Ну, знаєте, як то кажуть, нема чого шастать по українській землі. Дуже важливо, що це збиття відбулось саме для нас на такому стратегічному плацдармі. Це плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Це ті літаки, які мали відпрацьовувати якраз по лівобережжю, по наших плацдармах. Там збиття прекрасне. Сподіваємось також, що і російські льотчики там не сильно вижили, що було таке якісне дуже перехоплення. Засоби, якими ми цього досягли, поки що нам
невідомі. Можливо, ми туди підтягнули якусь наш зенітно-ракетний комплекс новітній, завдяки чому нам вдалося зробити таке збиття, скоріш за все. Ворог скавчить, що їхню бойову авіацію підбили з нового комплексу «Петріот». Адже додаткову систему американської ППО, передану Німеччиною, мали розгорнути в Україні ще до кінця грудня. В командуванні повітряних сил наголошують, операцію зі збиття планували заздалегідь. Тож це була не оборона, а ретельне полювання на ворожих пташок. Блискуча в черговий раз планована операція по, власне, знищенню ворога на підступах до нашої держави. Це один з найновіших літаків поряд з Су-35. Це вже винищувач-бомбардувальник, може завдавати ударів по повітрю, по землі. Навіть багаточльовий літак, зрештою, екіпаж складає два пілота. Саме такими літаками окупанти завдають ударів керованими авіабомбами, керованими авіаційними ракетами і так далі. Це доволі дорогий літак, сучасний літак. От Су-34 – це десятки мільйонів доларів. Вони там цінники не ставлять на літаки. Так, їм же ще ж треба вкрасти на будівництві, на виробництві і так далі. Тому тут, можливо, буде ця цифра десь різнитися в різних джерелах. Але я думаю, що не менше 50 мільйонів доларів така машина може коштувати. Це найнижча ціна. І ще більше ворог втратить, коли Україна отримає нові винищувачі F-16. У Нідерландах повідомили, що вже підготували перші 18 літаків, які передадуть у межах авіаційної коаліції. Крім нідерландських F-16, про намір посилити повітряні сили України також заявляли у Данії, Норвегії та Бельгії. Але нам потрібні не просто базові моделі, наголошують військові експерти. F-16 – модульна платформа, яка дуже швидко і дуже добре може бути поліпшена. Це питання підіймалося перед Нідерландами. В них літаки, власне, F-16 виробляються на заводі компанії Fokker для того, щоб літаки, які будуть передані Україні, вони були максимально можливо для їх бази поліпшені. Це перш за все встановлення найсучасніших РЛС і сучасних систем керування вогнем, тому що літак в експлуатації 79-го року, було багато його генерацій і можливостей для поліпшення. І от важливо, щоб нам були надані вони з найсучаснішими РЛС і системами керування вогнем, які дозволять застосовувати сучасні далекобійні ракети західного зразка. Повітря-повітря. А поки що українські пілоти працюють із тим, що мають. І доволі успішно. Як західні бомби JDAM нищать російські склади з БК на лівобережжі Херсонщини, показали в 140-му розвідувальному батальйоні ЗСУ. Олексій Пасак, 5 канал. 9 місяців на фронті. Увесь цей час військовослужбовець 92-ї штурмової бригади Олег тримає позиції і відбиває атаки ворога на Харківщині. Каже, що він, як і сотні тисяч інших чоловіків і жінок, не готувався до того, щоб тримати зброю в руках. Проте у свій час вирішили стати на захист батьківщини. Більше дивіться у матеріалі сухопутних військ України. Я в бригаді з мая місяця, я взагалі мобілізований. До ковіду працював на турбоатомі начальником сектору конструкторського відділу парових машин. А потім працював і донині рахуюся на фірмі, частній фірмі, керівником виробництва. У нас приїхали до навчального закладу з бригади представники, я до них записався, став на співбесіду, мене взяли. Бій відбувається так, от вони стріляють, кричать «здавайся», ми їм кричимо «здавайся ти», і постріляли, потім починає працювати наша їхня арта, і там уже кому пощастить. Наша влучна, але мало. Їхня б'є, але бере кількістю. Я вже не пам'ятаю, це скільки це було, чи 10-та година, чи 11-та, але це було в день. Почув в радійку, що до нас підійшли
двоє. Ми їх побачили. Ми почали стрілкотня, як то в нас кажуть, 4-3. В радійку чую оголос, що вони відходять. А я рухався, як то по інерції, вперед, стріляв і рухався за ними. І я почав спускатися в приліт від снаряда, як я вважав, що то воно від приліт від снаряда. І в цю хвилину я помічаю, коли знизу на мене дивляться два глази і автомат в руках. Я почав кричати йому, бросай оружие, піздец, короче, гранатами закидаю. Потім, що говорив, вже я не пам'ятаю. Але той, який там був, він руки вперед виставив і автомат виставив. І коли я зрозумів, що в мене гранати нема, я їх викидав до цього. А інші я не взяв. А він з зарядженим автоматом, а я ні. Ну, це вже було після. Він вже почав кричати «не стріляй», вилазити. Потім підійшов той, який зі мною був, і вчений з нашої роти позивний. Вони вже тоді цинкували і допомагали мені, тому що щоб ті не повернулися. Це було спонтанно, це було рішення таке, ну, кричати «здавайся або тебе пристрелю». Я розумів, що в мене набоїв нема. Він тоді, напевно, був в шоці, коли бачив, коли я перезаряджав магазин при ньому. Тому що я перезарядив і почав стріляти вже в тих двох, які там були. Ну, але вони вилізли в трьох. Ми їх, так сказати, обезоружили. Доньку побачите. Ми спілкуємося, але ж то онлайн-спілкування – це не живе. А потім, ну, повернутися до роботи, нормального життя. Хтось може за один вихід стільки пережити, скільки інше, і за півтори року не побачить. Тому мотивація. Жити хочеться в вільній країні. Ну, піде хтось інший, але ж він також буде боротися за те, що я. Тому виконуємо накази, ті, які командування ставить, а там мотивація. Напевно, це мотивує. Заяву про злочин до Офісу Генпрокурора і позов до суду подали адвокати п'ятого президента. Після того, як Петра Порошенка 1 грудня не випустили з країни, відрядження до Польщі та США. У Сполучених Штатах лідер Європейської солідарності мав зустрітися з конгресменами. Адвокати переконані, перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко не мав права скасовувати відрядження Порошенка. Бо воно було затверджене спікером Русланом Стефанчуком, а скасувати розпорядження голови може лише сама Верховна Рада голосуванням у залі. Зараз ми бачимо про це, що ми будемо говорити, як скоївши це, ну, на моє переконання, навіть кримінальне правопорушення, вчинивши перешкоди для діяльності народного депутата України, п'ятого президента, зараз ці люди намагаються якось приховати, як кажуть, замести сліди і приховати підстави, чого саме вони це робили. І, зокрема, приховують певні документи, листи і все таке інше, пов'язане з цією історією. Суспільство продали, а це під фальшивим прапором, все обговорення. І в перші дні, коли відбувся не випуск Порошенка до Польщі. І потім, і навіть в останні дні, коли вкидають інформацію про те, що начебто Порошенка чи не особисто від Орбана отримав гроші, хоча це був стандартний звіт про отримання грошей через облігації, урядові облігації Угорщини, які там були не тільки Угорщина, там були інші країни. Вам це продають як доказ, чи може аргумент, чи може натяк на те, що в цій ситуації Порошенко мав якісь контакти з Орбаном. І це неправда. Україна почала зникати з міжнародних медіа, і тут вона знову з'явилась на перших шпальтах. На жаль, не з історіями, а про необхідність там, про наших героїв, про те, що відбувається на фронті, про те, як треба посилити Україні підтримку збройно. А про скандали там було. Було про посилення авторитарних тенденцій, про невипуск п'ятого президента. Ми не тішимося цьому. Не тішимося цьому, що всі світові медіа написали про цю історію.
Батьківщина заблокувала підписання законопроєкту про легалізацію медичного канабісу. Народні депутати внесли постанову про скасування ухваленого документу. Тепер парламент має голосувати спочатку за цю постанову, а вже потім голова Верховної Ради і президент матимуть змогу підписати раніше затверджений законопроєкт. Тобто в кращому випадку закон запрацює десь у липні. Крім Батьківщини, у деяких фракцій теж є запитання до документу. То що не так з легалізацією медичного канабісу, яким був шлях до ухвалення цього важливого закону, і коли ж такі ліки все ж з'являться у аптеках, розповість Юрій Пугач. Тут є все. Морфіни, кокаїни, амфетаміни. Тут ви будете дивитися, тут є і канабіс. Цей законопроект, він вплине на життя близько 6 мільйонів українців. Ті, хто хоче, потерплять. Медичному канабісу. Чому сам медичний канабіс? Та справа в тім, що вживати нестероїдні протизапальні я категорично не міг, тому що вони розріджують кров. Кожного дня я страждаю від болю. Моє прохання і прохання пацієнтів сьогодні підтримати цей закон. Якби у мене був доступ до цих препаратів, то я би собі просто на ніч їх вживав і спав нормально, і далі би нормально виконував функцію. Тривалий і тернистий шлях до легалайзу. Перший подібний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді у травні 19-го. Того ж місяця Володимир Зеленський розпустив парламент. Документ зняли з розгляду. Такий регламент. Я гадаю, що це не на часі, не зараз, це не пріоритет. Ми не виписали з вами всі ризики. Мені здається так, що ті, хто хоче, потерплять. Прихильники легалізації медичного канабісу тоді писали петиції та навіть виходили з протестами до Верховної Ради та Кабміну. Я маю певні проблеми зі здоров'ям, які пов'язані із контузіями на війні. І я розумію, що ліки на основі канабісу мені допомогли би. Була ще одна спроба, але теж провалилася. Зрештою, з третьої спроби закон зареєстрували влітку 2022-го, а голосувати взялися за рік. Ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. І вже менше як за місяць його винесли на голосування під куполом у першому читанні. За 268 рішення прийнято. Та це було тільки перше читання. Далі на законопроєкт чекало доопрацювання. Було подано більше 800 правок, які 200 з яких профільним комітетом були враховані в текст. Зараз ми зайшли в розгляд цих поправок, і я вірю в здоровий глузд колег, щоб ми цей закон проголосували якнайшвидше. У день голосування 21 грудня під куполом Верховної Ради було гаряче. Градус обговорення досяг піку. Вже традиційно на законопроєкт нарікали у фракції «Батьківщина». Коли сьогодні люди, справжні патріоти України на фронті, гинуть за Україну, ви тут заводите за хабарі мафію, наркомафію. Відкривається потужний наркотрафік через Україну. При цьому жодних підтверджень для цих публічних звинувачень у заяві фракції немає. А у тексті законопроєкту при поданні наголошували на тому, що він регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності. Розповсюдження ж і споживання марихуани без медичного показання, як і раніше, вважатиметься злочином. Після жвавого обговорення перейшли до голосування. Прошу народних депутатів голосувати. За 248 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Одноголосним це рішення не було. Фракція «Батьківщина» у повному складі очікувано проголосувала проти. Противниками законопроєкту виявилися й депутати з інших фракцій. Приміром, Артем Дмитрук – антивакцинатор, товариш Шарія та прочанин УПЦ МП, який потрапив до парламенту під прапором президентської партії «Слуга народу», з якої його виключили у 21-му. Вже дуже скоро ми побачимо тисячі полей, лабораторій, де будуть вирощувати траву. А на кожному шагу будуть її курити. І ціль у цій діяльності одна – уничтожение нації.
Основні ж пункти проголосованого законопроєкту такі. Виробництво ліків суворо контролюватимуть на всіх етапах. Вирощувати канабіс зможуть лише юрособи, які отримують відповідну ліцензію та сертифікат. Під цілодобовим відеонаглядом із доступом для Нацполіції. А кожен кущ матиме індивідуальне кодування, щоб відстежувати рух рослин до пацієнтів, які зможуть отримати такі ліки тільки за електронним рецептом. На цьому наголошують і у МОЗі. Міністерство охорони здоров'я затвердить перелік хвороб і станів, за яких пацієнту можуть призначати ліки на основі медичного канабісу. Використання рослин роду коноплів, інших, крім медичних промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності, заборонено. Таких норм, прописаних у законопроєкті, вистачило, аби віддати у повному обсязі голоси «за» для фракції «Голос». Всі дебати в залі Верховної Ради, вони точилися щодо питань, як контролювати медичний канабіс, яким чином зробити так, щоб не було зловживань. І саме на цих питаннях не погоджувалися там депутати з різних фракцій, які концептуально виступали за те, що людям потрібні знеболювання на базі медичного канабісу. З таких міркувань цього разу утрималася від голосування за законопроєкт фракція «Європейська солідарність». Хоча у першому читанні віддала голоси за легалізацію. Думка змінилася після того, як під час доопрацювання між читаннями не взяли до уваги жодну з правок депутатів від ЄС. Тому що це має бути дійсно медичний канабіс, а не ліцензії для певних фірм і фірмочок. Розумієте, ого, це ж які отримають дозвіл на оце промислове вирощення в першу чергу. Далі одна стаття дозволяє використання медичного канабісу, інша його забороняє. Третя дає на розсуд поліції з'ясовувати, так це був медичний канабіс чи не медичний канабіс. І ми просили просто унормувати ці новели закону одна з одною. Тепер будемо закликати тільки, знаєте, слідкувати. На цьому наголошував і чільник громадської організації «Інститут миру та ліків» нідерландець Адріан Бронкхост під час ексклюзивного інтерв'ю «П'ятому каналу» влітку, коли голосували за законопроєкт у першому читанні. Попри те, що Адріан пропагує застосування цих препаратів в усьому світі, застерігає. Легалізація канабісу на практиці має низку ризиків. Щойно ти легалізуєш його, то з'являться багато проблем із регулюванням вжитку. Як контролювати ринок? Як оберегти молодь? Як стежити, аби не було зловживань? Тож тут багато питань, які ви маєте порушувати. Бо щойно ви легалізуєте канабіс, то усвідомите, що найскладніша робота попереду. Утім, нинішнє рішення парламенту не означає, що відзавтра медичний канабіс з'явиться у загальному доступі. Закон мав би запрацювати через півроку після його публікації. Та нині нардепи з «Батьківщини» заблокували підписання. Вони зареєстрували проєкт постанови про скасування рішення Верховної Ради. А от наступне засідання під куполом має відбутися аж в січні 2024 року. Тоді і почнеться робота над розблокуванням законопроєкту. А от у МОЗі тим часом визнали, що виробництво ліків на основі медичного канабісу в Україні налагодять не раніше, ніж через 3 роки. Юрій Пугач, «П'ятий канал». Вони шукають живих і загиблих, розміновують поля, затримують правопорушників і лікують українських військових. У Києві нагородили українських песиків у межах проєкту «Собаки-герої України». То хто отримав нагороди? На церемонії була Аліна Шишова. Собака на прізвисько Роксі. Вже третя у кінологині Аліни Паніної. Перші дві – Соня і Джесі. Разом із прикордонницею потрапили до російського полону після оборони Азовсталі. Свою порцію їжі вона ділила на трьох – на себе та двох чотирилапих друзів. Аліну вдалося визволити з полону. Тварин їй так і не віддали. Я була в Оленівці, після чого, коли мене вивезли до Росії, їх військові Російської Федерації забрали собі. Вони тепер десь в Донецьку, але більшої інформації в мене немає. Соня і Джесі в проєкті календаря «Собаки – герої України» стали символом усіх тварин, які потрапили до полону загарбників. Їх заочно нагородили.
щоб наші пересічні люди знали, що і не тільки люди, а й собаки виконують дуже важливу місію по захисту нашої країни. І цей календар зроблений на по мотивам війни 2022-2023 року. Наприклад, це самий початок війни, коли актуальні були блокпости у лютому, то ми взяли і у лютому показали роботу собаки саме на блокпосту. Так? А інша, і кожен місяць він відображає ось так конкретну роботу. А от квітень присвячений собакам-саперам, які є незамінними помічниками під час розмінування. Ос виявляє міни, на які не спрацьовує металошукач. Він знайшов їх не один десяток. Оса нагородили, окрім ордена та смаколиків, ще підвіскою у вигляді тризуба, бронежилетом і спеціальним взуттям. Ос, де? Ми застали якраз війну в самому, як то сказати, розгарі. Тобто він зустрів ці обстріли, він перший зустрів ці запуски ракет, ці прильоти. І дуже йому тяжко було адаптуватися. Він сам зазвичай холерик, і тобто ми з ним дуже погано контактували. Після цього ми набагато більш зблизились. Він побачив, що я постійно за ним ходжу, його оберігаю, охороняю. І так само він більше прив'язався до мене. Голден ретривер Нора від початку повномасштабного вторгнення їздить до військового шпиталю разом із власницею Надією Торчук. Хто після поранення в шпиталі лежить, в лікарні, хто має психологічні якісь навантаження негативні, ми намагаємося це покращити своєю присутністю. Нам дуже допомагають наші чотири лапи друзі. Усі гроші від продажу календаря підуть на бронежилети для собак-рятівників. В нас насправді багато таких собак, які, я не побоюсь цієї фрази, створюють історію. Просто дуже замало про це говориться. Є багато різних інших історій. І я вважаю, що ми маємо про них розповідати для того, щоб, по-перше, знати героїв і обличчя, а по-друге, для того, щоб і наше суспільство виховувати, поважати цих героїв. Аліна Шишова, Олександр Корецький, «П'ятий канал». Запашна випічка, солодощі, авторські напої, ялинки та побутові прикраси. Ці та багато інших крафтових виробів продавали на святковому ярмарку у Кропивницькому. Стилізоване торговельне містечко напередодні Різдва розгорнули в центрі міста. Частину прибутку виробники переказали на потреби Збройних сил. А що купували кропивничани до свята, бачив Володимир Іванченко. Від розмаїття смакоти та неповторного хендмейду на ярмарку у Кропивницькому розбігалися очі. Агрономка Інна Ліщинська привезла різдвяні дідухи, які власноруч плете на дозвіллі. Покупців запевняє, що її обереги відганяють нечисту силу та притягують веселю добробут. Дідух, його раніше ставили замість ялинки. В його складі є жито, пшениця, просо, льон. Це саме ті трави і ті злаки, які були зібрані нашими предками, так, з останнього снопа, і були складені в цей дідух, так, і він навесні віщав гарний врожай. Винороб Микола Хапун запевняє, спиртного не вживає, але вино виготовляє таке, щоб задовольнити смаки найвибагливіших гурманів. Каже, таємниця довершеного напою криється в унікальній технології приготування. Мої вина виготовляються по кахетинській технології в квеврі. Це глиняні великі амфори, закопані в землю. Чому вони закопуються в землю? Там підтримується стала температура. Для вина це дуже корисно. Тобто воно віддає, краще віддає всі свої поживні ароматичні якості. Вино витримується півроку. Вся колекція вин пана Миколи з цьогорічного урожаю Одеського винограду. Це розе, тут 5 видів винограду. От. Основа – цитронний магарача. Далі є дуже смачна ароматика мускату, мускат Атанель. Теж закуповувалися на півдні України, з Одеської області. Є король білих вин, це Ріслінг. Преміальні сорти сиру придбати до різдвяного столу пропонує пан Руслан. На Закарпатті чоловік разом із родиною має власну сироварню. Виробляють сир із козячого, овечого та коров'ячого молока за рецептами провідних сироварів світу. В асортименті з десяток видів. Солодкі до кави, а солоні та гострі більше смакуватимуть із вином та гарячими стравами, радить сировар. Продукція натуральна, без ГМО. От 110%, тобто ти взяв і з'їв, ти розумієш, за що ти платиш гроші. Воно буде смакувати, бо воно крафтове. Все.
бо люди вже хочуть відвикнути від заводського. Ярмарок організувала міська влада. Свою продукцію до Різдва презентували близько півсотні крафтовиків із Кіровоградщини та інших регіонів України. Дуже багато крафту у нас, дуже багато рукоділля, хендмейду, дуже багато. Овочі, фрукти, за традицією калачі представлені наші виробники, напекли дуже багато калачів різні, з різними начинками. От, також дуже багато подарунків, що можна, все, що можна придбати до столу і можна придбати під ялинку покласти. Додому з ярмарку містяни повертаються з переповненими пакетами смаколиків. Трошки взяла на пробу козиного сиру і трошки фети для салату. Треба себе іноді трошки побалувати, час складний, ну так на свята можна придбати і потішити себе хоч такими малими радостями. Частину виручки товаровиробники передали на потреби ЗСУ. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал. Новинах поставимо три крапки. В 10-й повернемося з оновленим випуском. Далі поговоримо, чи справді Україна вже наступного тижня може